Модульна стінка власного виробництва Арканзас. Дана комплектація має розмір 3,25. Мені обходить ось така шафа. Всередині просто туба. Полиця та тумба під телевізор. Тумба на газових амортизаторах GTV. Та пенали. Один пенал під скло, другий зі звичайними дверима. ДСП 18 мм, якісна ПВХ-проклейка, завіси GTV. На одні дверцята застосовано 5 завіс, тобто двері ніколи не просядуть. Стильні ручки GTV. Тут кілька представлена в кольорі Севілія, також можливий колір Арканзас та ясен, чимо темний і світлий.